На 12-ту годину кабінет Тернопільської міської територіальної виборчої комісії опечатаний. Біля нього чергують двоє поліцейських. На місці вони нічого не коментують. Ще одне приміщення комісії на першому поверсі теж опечатане. Біля нього голова 168-ї дільничної комісії Владислав Захаренко. Каже, приїхав здати печатку і вивіску з номером дільниці. Про це, за його словами, голів дільничних комісій повідомили вчора. Група написала, що треба здати печатку. Вчора чи це? Лише вчора. Що вчора треба? Я просто вчора не встигли. Ось так зберігались початки тих дільничних комісій, які здали їх вчора. Ці фото зробили члени міської територіальної комісії від партії «Батьківщина», які їх і знайшли, розповів член цієї партії Микола Сліпченко. Ось він тут. Так, як ви бачите, це не є спеціалізоване приміщення, воно зараз не опломбоване. До них міг мати доступ будь-хто, оскільки дане приміщення належним чином не охороняється, ключ від даного приміщення знаходився на той момент, коли мені про цей факт повідомили, ключ знаходився у охоронця. Як нам розповів директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик, відповідно до виборчого законодавства дільничні комісії мали б передавати печатки до ТВК впродовж 5 днів після оприлюднення результатів голосування. При максимальних термінах, тобто це має бути не пізніше 15 листопада, вони мали би здати ось ці печатки. Якщо ви кажете, що вони опечатали, то відповідно процес призупинений, відповідно це може вплинути на те, що результатів виборів, можливо, буде дійсно по максимальних термінах. Так? Тобто до 3 листопада вони мають встановити результати на територіальних виборчих комісіях, оце так і в Тернополі було 5, так? Відповідно, хто там проходить, а в загальному до 6 листопада. Тобто до 6 листопада має бути встановлення результатів голосування. У поліції цей факт внесли до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Оглянули місце події, поспілкувалися з членами ТВК і дійсно печатки знаходилися в приміщенні ТВК. Це були печатки дільничних виборчих комісій. За цим фактом проводиться перевірка. Сьогодні готується лист у Центральну виборчу комісію, яка і дасть правову оцінку діям членів Тернопільського ТВК. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.